Сучасне покоління в окличному відмінку. Гурт «Скай» знімає відео на пісню «Знак оклику». За режисерським кермом Андрій Рожен, який вже знімав для колективу кліпи «Подаруй світло» та «Бест друг». В центрі уваги – музиканти гурту та соліст Олег Собчук. Окрім них, у кліпі вирішили задіяти не моделей та акторів, а просту молодь. У головній ролі буде команда. Ось по задумці режисера, яку я сам до кінця, чесно, не знаю. Дівчата, хлопці будуть це покоління. Вони це покоління. Воспользоваться личним опытом жизненным каждого человека. Я не хочу закладывать какую-то конкретную идею в его голову, но я хочу заставить думать его, и пусть он поймет это так, как он понимает. Потому что этот клип полностью состоит из одних символов. «Знак оклику» – це також назва і нового третього за ліком альбому музикантів. Нове відео гурту можна буде побачити незабаром у ефірі музичних телеканалів.